Сучасна котельня на альтернативному паливі. Така до початку опалювального сезону з'явиться у Дніпровській лікарні номер 9. Вона дозволить закладу повністю відмовитися від газу та заощаджувати близько мільйона гривень на рік. Нова котельня, крім того, зігріватиме ще 3 житлові будинки на вулиці Воронцова. Жодної копійки бюджетних коштів натомість не витратять. Це другий проєкт в області, коли тепло людям забезпечує приватний інвестор. Завершити будівництво планують восени. Це буде третя за потужністю твердопаливна котельня в Україні. Перші дві також знаходяться у Дніпрі. Подача гарячої води завжди залежала від котельні, від наличия газу. В цьому комплексі больничному, я думаю, працює десь около 100 електроводонагрівателів, для того, щоб забезпечити пацієнтів, новорождених, рожениць, хірургічний процес гарячою водою. 70% від затрат на всі енергоносители – це тепло, це гаряча вода. Тобто це ті гроші, які можна було б потратити на прямое оказание медицинской помощи. Что хорошо в этой котельной? Первое, здесь все комплектующие отечественного производства, кроме насосной группы, она иностранная, но инвестор работает над тем, чтобы и ее производили отечественные заводы, это первое. Второе, ни копейки бюджетных денег на это не тратится, это все деньги инвестора, сумма инвестиций порядка 27 миллионов гривен. И для нас еще самое важное, это то, что сырьем для этой котельной выступает так называемая лузга подсолнечника, либо шелуха подсолнечника. То есть это то, что раньше уходило на экспорт в Польшу, либо выбрасывалось. Сейчас это все делается в брикеты на специальном заводе, и потом брикеты сжигаются в этих котлах.